Талановиті режисери та сценаристи, зіркові гості. Ще цікавого підготував фестиваль короткометражного кіно у Миколаєві. Новий день перенесе вас у вир подій. Які сподівання від цього ювілейного сезону громадського проектора? Ну, поскольку я, как я уже говорила, с самого начала хожу, с самого первого показа было, еще было, когда было в кафе у нас. А сейчас, конечно, даже самой приятно, где-то приобщаешься к этому уже юбилею своему тоже. Какие ожидания? Ну, ожидания всегда только самое лучшее. Почему хожу? Потому что нравится, потому что вдохновляет, заставляет задумываться кино. І сподівання від сьогоднішнього вечора. Я вас вітаю. З великою приємністю я сюди йшла. І сподівання мої, і очікування на дуже приємний вечір, тому що з року в рік роботи стають все кращими, програма все сильнішою, гості запрошені все цікавішими. Тому я думаю, що я сьогодні отримую і задоволення, і якусь нову інформацію, певно, для себе. Активна миколаївська молодь також долучається до громадського проектора. Які сподівання від сьогоднішнього вечора? Ой, в наступному році ми вже були, дуже сподобалося. Сьогодні просто найсвітліші сподівання. Думаю, все буде класно. Щодо режисерів, мабуть, вже все одно бачили список, хто буде. Можливо, все ж таки знайомі обличчя і імена є. Да, є один режисер з Одеси, він... Всі громадські проєктори приїжджають до нас. Він знімає ігрове кіно такого проблемно-битового, скажімо так, побутового жанру. Ну, на скажімо так, любителя. Я його бачила в програмі, а всі інші абсолютно нові обличчя. Тому буду чекати з інтригою. Ну, це, по-перше, перевищило мої очікування, тому що короткий метр – досить складний жанр, я сам це знаю, тому що зовсім нещодавно в мене була спроба зняти короткий метр. Я зрозумів, що це дуже непросто. От, і тому я був приємно вражений, по-перше, кількістю робіт, яких я до цього не бачив. З 12 там, ігрових робіт я бачив тільки дві. От, хоча я 4 роки тільки тим і займаюся, голова пітчингової комісії, що я дивлюсь кіно і приймаю його. От, приємно вражений, чекаю, що глядачі теж розділять ці мої такі приємні емоції від перегляду. От, і думаю, що ну, це абсолютно потрібна справа не тільки взагалі для Миколаєва, а взагалі для кіно. Мені здається, що треба підтримувати і те, що ми тут з'явилися. Це, і якщо ви побачите програму, багато молодих талантів, і режисерів, і операторів, і оце головне. Помилки у всіх бувають, розумієте? Але головне, якщо ми будемо не тільки судити, якби, а суд – це неправильно, ми будемо підказувати молодим, що треба справити. І якщо вони розумні, ми ж кажемо не тому, щоб придратися, а тому, щоб допомогти, то на майбутнє вони зроблять ще кращі фільми, а може і повний метр. Всі починали з короткого метра, розумієте? Короткий метр – це початок.
Миколаїв має нарешті свою таку програму, кінофестиваль, який збільшується і зростає щороку. Я впевнений, що він і надалі буде розвиватися, і будемо запрошувати таких іменитих гостей, як сьогодні в нас в місті Миколаєві. І сподіваюся, що миколаївці будуть цінити це і приходити, і змінювати найголовне, що в них є і що потрібно сьогодні змінювати – це свідомість. Ювілейний громадський проєктор, чи є якісь суттєві зміни, чи якісь дива, які ви можете запропонувати нашим глядачам та миколаївцям? Зміни те, що вперше у нас подалися більше 10 фільмів з інших країн, зарубіжних країн. Ми два обрали, спробуємо ввести спеціальну номінацію «Кращий зарубіжний фільм». І, власне, це така спроба вийти на міжнародний рівень.